Черкащею відбулося заключне засідання виконавчого комітету 7-го скликання. Серед ухвалених рішень – погодження цілодобового режиму роботи одного з супермаркетів міста. Згідно рішення, цілодобово працюватиме магазин товариства з обмеженою відповідальністю АТБ «Маркет». На території Мукачівської міської об'єднаної територіальної громади терміном на час здійснення господарської діяльності магазину продукти за номером 1415 товариства АТБ «Маркет» у вулиці Бергівській, 70, місті Мукачеві, цілодобово. Рішенням виконкому у місті демонтують незаконно встановлений МАФ по вулиці Сергія Лебедєва. Тимчасова споруда була встановлена власником самовільно, без відповідного дозволу та з порушенням положень правил благоустрою міста. Це питання піднято для того, щоб навести благоустрою місті Мукачеві саме незаконно влаштовану тимчасову споруду. Пропонуємо провести демонтаж. Також двом дітям надали статус дітей-сиріт. Ще одній дитині позбавленої батьківського піклування. Відповідно до даного проекту рішення, внаслідок смерті батьків двоє дітей набувають статус дітей-сиріт. Одна дитина внаслідок позбавлення батьківських прав батьків стає дитиною позбавленою батьківського піклування. Окрім того, на засіданні виконкому присвоїли поштові адреси трьом житловим приміщенням по вулицях Митрополита Володимира та Орлая Івана та двом нежитловим приміщенням по вулиці Рауля Валенберга. По завершенню засідання двох членів виконавчого комітету нагородили почесними грамотами. Директор товариства «Правові ділянки».